Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Троє немовлят, які захворіли на кір у Тернополі, мають ускладнення. На жаль, маємо на сьогоднішній день ще таку ситуацію, що в нас хворіють діти до року. Понад 150 тернопільських пластунів сьогодні долучилися до всеукраїнської акції «Я з пласту». Мене сам факт, що ми всі чимось об'єднані, дуже гріє. Костюмоване дійство і казковий батл між дорослими та дітьми провели під час другого дня фестивалю «Кінохвилька» в Тернополі. Вони мусили робити костюми астронавтів, я костюм робота. Троє немовлят, які захворіли на кір у Тернополі, мають ускладнення. В одного хлопчика – пневмонія, другий – у стані середньої важкості. Вони перебувають в реанімаційному відділенні міської лікарні, повідомив завідувач цього відділення Ігор Чорнота. Третю дитину сьогодні перевели в інфекційне відділення. Загалом в області на сьогодні є 10 активних спалахів кору. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Це міська дитяча лікарня у Тернополі. Завідувач інфекційного відділення анестезіології та інтенсивної терапії Ігор Чорнота розповідає, діти поступили у реанімацію через ускладнення від кору. Зараз на лікуванні в відділенні троє дітей, всі троє з періоду новонародженості, тобто до місяця дітки. Одна дитина сьогодні буде переводитися в інфекційне відділення, а двоє ще поки що залишаються на лікуванні. Одне дитя було в дуже важкому стані з важкою пневмонією, в динаміці відмічається покращення. Друга дитинка також 10-денна і стан середньотяжкий на теперішній час. Дітки проконтактували по кору, ну, важко сказати, де вони проконтактували. І як наслідок важко перенесена пневмонія дала такі дихальні розлади, що дитина знаходилась на лікуванні в реанімаційному відділенні. Заступник директора з поліклінічної роботи міської дитячої лікарні Володимир Кучма розповів, скільки немовлят захворіли на кір у Тернополі. На жаль, маємо на сьогоднішній день ще таку ситуацію, що в нас хворіють діти до року. Таких ми вже на сьогоднішній день маємо 28. Ще один спалах кору зафіксували у технічному коледжі Тернопільського технічного університету. Там захворіли 19 студентів. 12 із них госпіталізували. У них середня форма важкості перебігу захворювання, повідомила епідеміолог Марія Павельєва. У технічному коледжі давати коментарі на камеру сьогодні відмовились. Телефоном заступник директора коледжу Галина Мартин розповіла, що діти, які захворіли, з різних груп. Обласний епідеміолог Марія Павельєва порівняла ситуацію із захворюваністю на кір за останні 3 роки. Якщо в 2017 році це було 298 випадків, в 2018 році у нас було за рік зареєстровано 3659 випадків, то, зокрема, уже за 3 місяці цього року ми маємо 2118 випадків. В квітні місяці це, тобто за первинними терміновими повідомленнями, у нас зареєстровано вже 419 випадків. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Через тиждень представники Асоціації міст України подадуть листи-звернення до Міністерства освіти і науки, щоб внести правки в освітнє законодавство. Ці зміни сектор освіти Асоціації обговорював протягом 2 днів у Тернополі, розповіла аналітик організації Людмила Мозгова. Насамперед ми готуємо напрацьовані всі пропозиції до формули розподілу освітньої субвенції, буде підготовлено лист до профільного міністерства. Далі ми обов'язково підготуємо листи і звернення на ті проблемні питання, які були озвучені. Зокрема, освітян України турбувала ситуація з сертифікацією педагогічних працівників. Одна з основних елементів цієї сертифікації – це вивчення практичного досвіду педагогічних працівників. На сьогодні служба якості, вона не має достатньої кількості фахівців, вона залучає педагогів зі шкіл. І, на жаль, цих педагогів мають відряджати за власні кошти, тобто кошти місцевих бюджетів на забезпечення цієї державної функції. На цих кадрах ви бачите панельну дискусію представників Асоціації міст України з тернопільськими вчителями, яка проходила вчора у міській раді. Закон.
За підсумками засідання асоціації, кожен з учасників запланував впровадження змін у своєму регіоні. Досвід викладання християнської етики в Тернополі планує запозичити директор департаменту освіти Вінниці Оксана Яценко. По-перше, мені сподобався досить ліцей імені Йосипа Сліпого. Саме наша така проблема, потрібно моральність піднімати, моральність і наш дух християнський. Це те, що я побачила і нафотографувала, я обов'язково доведу своїй команді, команді департаменту освіти, команді директорів і заступників. Ми плануємо візит до Тернополя, тому що у нас є така практика, що директори закладів і завідувачі дитячих садочків раз в рік на чолі з департаментом їдуть кудись переймати досвід. Це один з етапів проекту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні», повідомив виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак. Проект реалізовує Асоціація міст України за підтримки USAID. Асоціація міст України – це спілка органів місцевого самоврядування, яка захищає їхні інтереси. Створили її у 1992 році, повідомила аналітик організації Людмила Мозгова. Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID – це незалежне агентство Федерального уряду Сполучених Штатів Америки. Воно відповідає за невійськову допомогу іншим країнам, засноване у 1961 році Джоном Фіцджеральдом Кеннеді. Черговий розгляд кримінальної справи про групу, яка вчиняла та планувала розбійні напади на валютників у Тернополі, перенесли на 14 годину 26 квітня. Постанову виніс сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді головуючий суддя Любомир Базан. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Сьогодні мав відбутися допит трьох обвинувачених у справі про напади. Головуючий суддя Любомир Базан повідомив, обвинувачені подали клопотання, що не можуть прибути до суду. З ними встановили відеозв'язок з Чортківського слідчого ізолятора. Обвинувачені Вовк, Кирильчук та Кучма, чи підтримуєте ви свої клопотання? Проти клопотання обвинувачених про допит через відеозв'язок заперечив адвокат підсудного Андрія Кирильчука Андрій Майка. Просимо надати можливість забезпечити явку обвинувачених у судових засіданнях, оскільки проводити допит не видається за можливо, наприклад, свого захисного, я за тою картинкою навіть і не бачу. Прокурор по кримінальному провадженню Віктор Оскоріб сказав, допит обвинуваченого в режимі відеоконференції – це є порушення права на захист. Тобто, в даному випадку іншого варіанту, крім відкладення судового засідання, ми не маємо. Але би хотілося почути, і дайте мені можливість поставити питання обвинувачення, яка причина сьогоднішньої неявки в судове засідання? Чому ви сьогодні не прибули в судове засідання? Які у вас є поважні причини? Погане самопочуття. Це підтверджується документами медичними? Ви не зверталися час. Необхідні дотримання розумних сроків. І вже вкотре в нас зривається судове засідання через особисту неявку обвинувачених. Головуючий суддя Любомир Базан оголосив рішення. У зв'язку з необхідністю доставки і визнати за необхідне доставку особисто обвинувачених дане наступне судове засідання розгляду кримінального провадження відкласти до 26 квітня 14 години. Після засідання, на якому були присутні п'ятеро з шести потерпілих, потерпіла Олена Плохоцька сказала. Коли їх впіймали, вони, почалося це все розслідування, і вони входять в той закон Савченко. Від 30 березня вже два роки, вже більше, ніж два роки. Це виходить, що вони вже 4 роки сидять. І тому їхні адвокати, на мою думку, на нашу думку всіх потерпілих, я думаю, що вони роблять так тому, щоб відтягувати їм той термін перебування в СІЗО, щоб потім зменшити їм термін там. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Справу про напади на тернопільських валютників до Тернопільського міськрайонного суду передали 3 липня 2017 року. Група з трьох осіб здійснила три пограбування. Перший напад вчинили 22 грудня 2016 року, другий – 28 січня 2017 і третій – 30 березня того ж року. У листопаді 2017 відбулося перше судове засідання у цій справі.
Понад 150 тернопільських пластунів сьогодні долучилися до всеукраїнської акції «Я з пласту». В цей день вони одягнули однострої на роботу і в школу. Як це відбувалося, Анастасія Чичко розповість. Тернопільський осередок «Пласту» налічує близько 350 осіб різного віку. Сьогодні вони долучаються до акції «Я з пласту», одягають однострій, фотографуються і викладають фото у соціальній мережі. Вранці до школи в одностроях йдуть учні Тернопільської гімназії імені Івана Франка. В холі навчального закладу вони фотографуються і публікують фото у соціальній мережі з хештегом «Я з пласту». Софія Олійник у пласті 4 роки. Я зі своєю школою вирішила надягнути однострой. Ми вже так робимо десь третій рік поспіль. І для мене це показує нашу єдність, що ми всі одне ціле і нас об'єднує однострій. Так, він у нас всіх зовсім різний. Хусточки, ті самі відзначки. Мене сам факт, що ми всі чимось об'єднані, дуже гріє. Олеся Слив'яна, десятикласниця, пояснює, чому для неї важливо сьогодні бути в однострої. Так як пласт є невід'ємною частиною мого життя, бо я вже пластую, виходить, половину свого життя я пластую, і мені здається, що я мала просто віддати шану пласту за те, що він справді дарує мені стільки емоцій. Семикласник Роман Шмайдей у пласті 7 років. Каже, за цей час знайшов тут багато друзів. Це більше, ніж гурток, це організація, це... Я в ній навчаюся багато всього. Це для мене якби другий дім. До акції «Я з пласту» долучився Володимир Шевченко, голова громадської організації «Тернопільська правозахисна група». Чоловік одягнув однострій на роботу. Каже, до пласту долучився, щоб підтримати доньку. Для мене це вперше цього року, в цей день. Моя менша дочка, вона пластунка, вона пластує вже 5 років. От, і, скажімо, для того, щоб її підтримати, я також вирішив долучитися до пласту. Моя сьогодні дочка пішла до школи, вона зробила фотографію, виклала її в Фейсбук. От, ну і я її похвалив, вона мені написала, а ти чому не цей, ще не виставив свої фотографії. От, тому я, скажімо, долучився до цього перший раз. Тернопільський осередок пласту долучається до всеукраїнської акції щороку 12 квітня, каже голова осередку Назар Гапій. Рівно 107 років тому ось перші юнаки склали пластову присягу, і відтоді ми рахуємо цей пласт як існування. Будь-хто, хто коли-небудь належав до пласту або належить до пласту, в цей день, 12 квітня, викидає свої фотографії, якісь переважно пости подяки пласту, наскільки це змінило їхнє життя, чому пласт і тому подібне. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини. Пласт заснували в Україні в 1911 році. Першими пластунами були Олександр Тисовський, Петро Франко, син Івана Франка, та Іван Чмола. Це найчисельніша організація України, яка об'єднує 8 тисяч пластунів різного віку, налічує 137 осередків, які діють у 23 областях України, повідомив голова Тернопільського осередку «Пласт» Назар Гапій. 70 дітей взяли участь у костюмованому дійстві «Кінохвилька». Також під час фестивалю відбувся казковий батл між дорослими та дітьми. Участь у ньому взяли 11 осіб. Фестиваль дитячого кіно, анімації і телебачення в Тернополі розпочався вчора. Офіційно його відкриття відбулося сьогодні о 15-й годині в Українському домі «Перемога». 10-річна тернополянка Аеліта Чаудхарі одягнула на парад індійське традиційне вбрання. Я вибрала з серіалу «Чота Бім», «Маленький Бім», і там дівчинка, її звати Чутки, то її це плаття. 11-річний Валеріан Ковальчук відвідує гурток робототехніки Тернопільської станції юних технік. Разом з друзями і вчителями зробили костюми роботів та астронавтів. Ми мали на First Lego League, ми робили виступи на основні цінності на проект, то і... Ми зробили виступ і вже розподіляли, от, наприклад. Вони мусили робити костюми астронавтів. Я костюм робота, але ми всі домовлялися. Після відкриття фестивалю відбувся казковий батл. 11 учасників поділилися на дві команди – 6 дітей проти 4 дорослих. Кожна команда вибрала по одному казковому герою, герою мультика та фільму. Тоді розповідала, чого вони вчать, повідомила координатор Ірина Мацко. Ми
змагаємось із старшими. І ми видумали дві казки і один мультфільм. Перша казка – це Губка Боб. Це мультик. А друга казка – це... Як слони подорожували до України. А мультфільм – це Гаррі Поттер. Гаррі Поттер вчить, що треба бути хоробрим, ніколи не здаватися злу. Слони мордують до України, це означає, що завжди треба дізнаватися про свою сім'ю, де вони живуть і що вони роблять. А Губка Боб, що завжди треба допомагати і бути завжди веселим. Напевно, вболівав за дітей. Вони були кращими і цікавішими. Ну, тому що в нас є досвід, в нас є більші знання, а вони отримують якусь маленьку інформацію, але їм ще треба знайти час для того, щоб її правильно сформулювати, правильно подати. І вони цього ще не вміють, вони цього вчаться. Тому мені було цікавіше споглядати за ними. Голова Асоціації кінокомісії України Леонід Бицюра розповів про організацію цьогорічної кінохвильки. Цьогоріч ми робимо акцент на тому, щоб показати дітям не тільки готові продукти, але й показати їм, як створюється анімація, як знімається кіно, і як готуються телевізійні програми, передачі, взагалом продукти. Співорганізаторів у нас є багато, у нас ціла група і «Просвіта», і «Кінодністер», і «Кінохвиля», і Тернопільська кінокомісія, Асоціація кінокомісії України. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини. Завершиться фестиваль 14 квітня. Всеукраїнський фестиваль «Кінохвилька» проводять з 2017 року. Організовує його Тернопільська кінокомісія. Це громадська організація, створена у 2017 році, щоб допомогти режисерам у зйомках фільмів в Тернополі. Сьогодні в Тернополі відбулася 26-та обласна спартакіада «Повір у себе» та особистий чемпіонат області для людей з інвалідністю. Змагалися 100 осіб у стрибку з місця, бігу та метанні м'яча та ядра. Більше про це у сюжеті. Стартували змагання об 11-й годині на центральному стадіоні. Перша естафета – біг. Учасники віком від 11 до 15 років долають дистанцію 60 метрів. Спортсмени старшої вікової групи біжать 400 метрів. 16-річна Катерина Кухарчук з 10 років займається спортом. Дівчина – чемпіонка України в юніорах з пауерліфтингу. Для мене в спорті – це головна участь на яких змаганнях. А там, я не скажу, що є легко. Наступна естафета – метання м'яча. На майданчику 40 учасників. Кожний робить 3 спроби. Зараховують найкращий результат. 13-річна тернополянка Ліза Ільєнко метнула м'яч на 16 метрів. Це мій перший раз на змаганнях. Я вже бігала, метала м'яч. І зараз буду... Мій результат... Саме більше 16 метрів, і зараз буду йти ще стрибати в довжину. Я дуже задоволена цими змаганнями, бо вони корисні для здоров'я і для мене весело проводити тут час. Саме краще – це з вадами слуху відметали дітки, які хлопчики мали 50 метрів. Це відносно хороший результат для участі в фінальних спартакіадах «Повір у себе». Тут змагаються дітки нозології, як вади слуху, порушення зору, вади розумового фізичного розвитку, також вади ураження опорно-рухового апарату. Тренер Теребовлянського навчального реабілітаційного центру Ігор Тригуб дає настанови перед стартом естафети «Стрибки у довжину». Діти з вадами слуху, тому він спілкується з ними жестами. Привіз я сьогодні на змагання четверо своїх вихователів. Результатом я дуже задоволений. У нас є 2 перших, 2 других і, надіюся, буде ще 2 перших в кінці змагань, бо дівчатка дострибують. Особливо це тренування дуже багато роботи. Дуже. Треба багато пояснень, треба багато відпрацювань, багато стрибків і багато часу, щоб чогось добитися і чогось навчити.
Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини. Переможцями 26-ї обласної спартакіади «Повір у себе» серед спортсменів з інвалідністю стали Владислав Рипак, Вікторія Брухівська, Ігор Маргус, Юліана Франків, Володимир Сорока, Єлизавета Ільєнко та Інеса Мацюк. В особистому чемпіонаті області для дорослих людей з інвалідністю перемогу вибороли Софія Яцькова, Андрій Бачинський, Мар'ян Репета, Ольга Зазуляк, Катерина Кухарчук, Сергій Шаповал, Юрій Опришек і Сніжана Оружак. Про це повідомив начальник Тернопільського регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю Олег Ющишин. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 20:30, а далі в ефірі «Тема дня». Не перемикайте.